Вітаю, друзі! Це український Славутич. 39-й день війни. Емоція жаху сьогоднішнього дня – це Буча. Це те, що побачив весь світ. Це ті злодіяння, які відбувалися в цьому містечку, прекрасному до війни містечку під Києвом. Трупи мирних мешканців. Сотні трупів. З зав'язаними руками. З мішками на головах, просто знищені і розстріляні. Це точно ніколи не можна пробачити. Ми точно ніколи це не пробачимо. Тримайся, Буча, тримайся, Ірпінь, Гостомель, Маріуполь, Харків і багато-багато інших міст. Ми, вся Україна, весь світ з вами. Сьогодні в Славутичі працювали Збройні Сили України. Ми були раді їх бачити. Були представники Національної гвардії. Хлопці обстежили ті об'єкти, які можуть бути потенційно небезпечними, де можуть бути небажані сюрпризи. Зафіксували декілька місць, далі будуть працювати піротехніки. Але за межі міста виходити все ще небезпечно. Тому не раджу, не рекомендую і прошу не робити цього, не виходити за межі міста, не ходити в ліс. Якщо ви гуляєте своєю собачкою, робіть це по тому шляху, який для вас звичайний, який був вчора, позавчора. У нас триває комендантська година. Нагадаю це всім, хто забув. Бо бачу, що і діти на майданчику гуляють, і люди просто ходять по місту, відпочивають, дихають повітрям. Не варто цього робити. Не варто, тому що з великою ймовірністю у нас в місті залишились диверсійні групи. Славутич дуже цікавий для того, щоб тут попрацювати. Але і ми працюємо. Тому буде посилений режим перевірки документів. Звертаю вашу увагу на те, що документи мати при собі обов'язково. У нас комендантська година. Хоч і в лайтовій версії, але комендантська година. Ми посилюємо патрулювання по периметру міста. І перевірка в'їзду-виїзду в місто буде більш ретельною. Будь ласка, ставтесь до цього з розумінням. Якщо ви помітили когось незнайомого, або біля вас живе така людина, яка викликає у вас певні підозри, або ви бачите людину в одному і тому ж самому місці, яку до цього не знали, повідомляйте про це, будь ласка. 0800 330 205, контакт-центр, ми зафіксуємо цей дзвіночок і далі відпрацюємо. Це той випадок, коли на воду краще дути. Коли нам треба виявити всіх диверсантів, які залишились в Україні після того, як окупанти покинули нашу територію. Нам треба ваша допомога і допомагайте в цьому. Допомагайте правоохоронним органам, допомагайте Збройним силам України для того, щоб якомога швидше ми позбавились таких людей. Таких людей, виявили їх і вони забрали з нашої країни геть. Важке питання – наші військовополонені. Це наші нацгвардійці, яких забрали з Чорнобильської АЕС. Є непідтверджена інформація про те, що до них відносяться не так, як повинні відноситися до військовополонених відповідно до Женевської конвенції, що є проблеми з харчуванням, з водою. Ми піднімаємо це питання на найвищих рівнях, ми піднімаємо це питання в засобах масової інформації. І ключове, що ми хочемо дізнатись, де вони знаходяться і який час обміну їх на військовополонених російських. Це той шлях, який ми бачимо по вирішенню питання. Така сама ситуація з нашими хлопцями з Збройних сил тероборони, які потрапили в полон біля Славутича. Ми також про них знаємо. Вони включені в списки і нас також турбує найперше питання, де вони, в якому вони стані і як швидко вони будуть обмінені. Ми працюємо на всіх рівнях, на рівнях державної влади, на рівнях тих контактних груп, які займаються обміном і будемо тримати рідних і близьких щодо цієї інформації максимально, скільки це можливо. Торгівля продуктами країни окупанта, агресора або тієї, яка їй допомагає. Можливо, хтось не зрозумів, в чому проблема. Бо інколи звучить так, а ми ж допомагаємо людям, ну, продукти треба всім. Ну, по-перше, ви незаконно перетинаєте кордон України, бо там ще немає наших прикордонників, митниці. Ви просто в'їжджаєте в країну, яка підтримує агресора, з якої летять бомби на наші міста, з якої взлітають літаки, щоб бомбардувати наші населені пункти, будівлі, будинки, лікарні.
а ви везете туди свої гроші і підтримуєте. Чим ви відрізняєтесь від тих, хто мовчки спостерігає і каже, ми тут не до чого, ми не можемо на це вплинути, це все влада, ми просто платимо податки, щоб вас бомбили. От ви просто платите гроші окупантам, агресорам чи тим, хто їм допомагає, щоб нас бомбили. Зрозумійте це врешті-решт. І закликаю славутичан і всіх, хто знаходиться тут, не купуйте такі продукти. Покажіть свою позицію. Ну не помираємо ми з голоду. Є гуманітарна допомога, вже почали підвозити продукти. Є люди, які їздять, до речі, ті, хто їздить за продуктом. Ну, теж здоровий глузд включайте. За останні 2 дні, сьогодні, слава Богу, ні, а перед цим 2 дні, ну, мені було соромно вже телефонувати цим трактористам з найближчих сіл. Вони вже матюкались, вибачте, всіми словами, які тільки знають, і, можливо, і нові придумали. Бо просто десятками машин застряємо в лісі, в болоті, а потім нас витягуйте. Наберіться терпіння. Найближчим часом з'явиться нормальна проїзна дорога. Буде логістика в магазини. Будемо підвозити товари. Просто наберіться терпіння. Буквально декілька днів. Наразі зелених коридорів сьогодні немає. Проїзних нормальних доріг немає. Не до Чернігова. А ми чекаємо і цей коридор для того, щоб люди, які з Чернігова хочуть приїхати до Славутича, приїхали до нас. Ми готові їх зустрічати. Нагадую, ті, хто готові прийняти до себе людей, які потерпають, телефонуйте. Телефонуйте до наших дівчат в кол-центр по евакуації, про переселенню 0800 330 545. Наберіть і повідомте про те, що ви готові прийняти людей. Поки цього коридору немає, проїзду до Чернігова нормального не існує. Не існує. Там працюють піротехніки, там працюють Збройні Сили України для того, щоб він найближчим часом з'явився. Так само, як працюють наші військові для того, щоб з'явився нормальний маршрут до Києва, щоб поїхали продукти в магазини, щоб ми могли більш якісно завозити гуманітарну допомогу, її є в достатній кількості. Отримуйте цю допомогу, протримаємось. Славутич, ми точно протримаємось. Але купувати продукти від окупантів, мені здається, то останнє діло, що можна робити в війну. Щодо гуманітарної допомоги, завтра її отримують ті, хто записаний був 27 березня. У нас було декілька днів паузи, 27 березня записані, приходять, отримують свою гуманітарну допомогу. Звертаю увагу тих, хто не записався. Або трапилась така ситуація, що записались ваші рідні і виїхали з Славутича, а ви залишились. Ми не можемо по іншому паспорту видати гуманітарну допомогу, тому що в базу даних занесено саме документ конкретної людини. Якщо ця людина поїхала, наберіть 0800 330 423. Дуже просто дозвонитись. Багатоканальний телефон. Ну, принаймні, не більше 2 хвилин треба буде чекати. Ми в день сьогодні отримуємо не більше 30 дзвіночків. А в гарячі дні було 1200. Уявляєте, 1200 і 30. Дуже просто зателефонувати, зафіксувати себе. Але будьте чесними, скажіть, я залишився один. Вся сім'я виїхала, я один залишився. На дружину ми записували гуманітарну допомогу, не можу отримати. Це дуже просто зробити. Не треба нервувати, не треба панікувати. Кожен отримає свою гуманітарну допомогу. Просто зафіксуйтесь в гуманітарному штабі, через кол-центр. На наступний день отримайте в першій школі гуманітарну допомогу. Її є в достатній кількості. І все просто. І все просто. Не треба піднімати на ноги всіх і вся серед ночі, чи шукати, як рятуватись. 0800 330 423. Гуманітарна допомога. Всі питання щодо гуманітарної допомоги за цим номером телефону. Наші дівчата готові надати будь-які відповіді або зафіксувати ваш номер телефону і перетелефонують, якщо якесь є нестандартне питання. Окрім наборів, які ви отримуєте, бо вони, знову ж таки, не можуть бути прогнозованими, ми працюємо фактично з колес, що привезли, те й роздаємо. Якість цих пакунків стала набагато кращою. Ті, хто отримують, це відмічають і кажуть, да, справді стало набагато більше. З'явилися засоби гігієни, ми роздаємо все, що в нас є, нічого не залишиться. Гуманітарну допомогу можна лише роздати, її не можна продавати, це кримінальний злочин. Її не можна купувати, це теж кримінальний злочин. Ви допомагаєте тим, хто вчиняє цей злочин, реалізовувати гуманітарну допомогу. Цього не можна робити. Нагадую про те, що треба з собою брати кульочки. Найближчим часом спробуємо привезти тих продуктів, яких вже давно не було і не було в гуманітарній допомозі. Це мука, це крупи, можливо, сіль, цукор. Працюємо з цим. Працюємо і намагаємось знайти саме такі позиції, щоб вони були в Славутичі.
Про комендантську годину сказав, ще раз повторюю, мати при собі документи, ми посилюємо патрулювання, працює і Національна поліція, працюють хлопці з територіальної оборони Збройних сил України, вони закривають периметр, вони перевіряють, хто заїжджає, виїжджає з міста, для того, щоб не допустити в нас роботу диверсійних груп ворога. Ворог покинув цю територію, але диверсійних груп залишилось чимало. Ще раз повторюю, Славутич дуже привабливий для таких людей і допомагайте нам з ними боротися. Чергове нагадую про те, що треба мати запаси питної води, мати зарядженими гаджети і ваші ліхтарі на випадок зникнення електроенергії. Ми готуємось на цьому тижні більш активно працювати і онлайн-навчання. Спробуємо організуватись для того, щоб наші студенти могли також в онлайні отримувати знання і знайти для них такий певний коворкінг, де є якісний інтернет. З інтернетом є проблеми і на сьогоднішній день. Макет працює над цим. Те місце, де ми знаємо, що є порив лінії, порив кабелю оптоволоконного, який йде до Славутича, наразі працюють піротехніки, працюють Збройні сили України. Як тільки вони завершать свою роботу, а це буде в найближчі дні, ми відновимо якісний інтернет і від макету також, і тоді вже всі зможуть користуватись цим каналом зв'язку, і наші студенти, в тому числі, будуть в онлайн навчатись, продовжувати навчання далі в своїх вищих навчальних закладах. Про все знаємо, всім займаємось, все працює, комунальні служби працюють, на цьому тижні відновлюють роботу певні підприємства. Закликаю бізнес повернутися до активної роботи. Ми повинні мати і цей другий фронт економічний для того, щоб підтримувати Збройні Сили, платити податки, давати можливість людям отримати заробітну плату, мати робочі місця. Є вже відповідні державні програми, ними можна скористуватись. Той, хто не може працювати, може скористатись програмою підтримки і отримати також певні компенсації. Є компенсації для тих, хто приймає переселенців, вимушених переселенців, внутрішніх переміщених осіб до своїх домівок щодо компенсації комунальних платежів. Слідкуйте за всіми цими речами в інтернет-мережі, в засобах масової інформації, додаток «Дія» працює. Все це є. Держава працює, держава відновлює свою роботу. На колишніх окупованих територіях іде зачистка, відновлення роботи інфраструктури і, сподіваємось, найближчим часом відновлення економіки. А далі поженемо ворога і на інших напрямках, де зараз дуже гаряче. Тримаємось Славутич, тримаємось Україна, підтримуємо один одного, допомагаємо один одному. І все буде добре. Обов'язково буде перемога. Все буде Україна. Дякую.